Те, що треба змінювати, це факт. Оскільки світ змінився настільки, що користуватися тими ідеями, які у нас були народжені 20 років тому, неможливо. Той світ, який з'явився після розпаду Радянського Союзу у 91-му році, він перестав існувати, можливо, сьогодні. Ми входимо в зовсім інший світ, де будуть зовсім інші гравці, де будуть зовсім інші мотивації. І, до речі, зверніть увагу, що говорив сьогодні президент Трамп про зовнішню політику. А фактично майже нічого. Він з зовнішньополітичних питань сказав тільки дві тези. Перша – це ісламський фундаменталізм, я його знищу. Друга теза – ми не будемо нав'язувати свої цінності, ми поважаємо інтереси інших. Все. А от про що він говорив – це робочі місця. Я рахував 5 чи 6 раз, нарахував, потім перестав рахувати, скільки разів він наводив алегорію фабрик, заводів, які закинуті, а робочі місця перемістилися в Китай. Тобто це для нього зараз є головне. Внутрішньополітичні питання, внутрішньоекономічні питання. І це не тільки для Сполучених Штатів. Фактично і США, і Європейський Союз, країни Заходу, вони стрімко втрачають своє місце в світі. Вони перетворюються на такий собі місце для відпочинку і музей для вихідців з Китаю чи Індії, а через років 20-30 взагалі роль Європи і Заходу може бути маргіналізована. США є здоровою економікою і ще можуть якось утриматись, а от як Європейський Союз з їх соціальною економікою буде утримуватись, досить важко уявити. Тобто ми не можемо зараз вплинути на те, що буде робити Трамп, але ми можемо насамперед вплинути на себе. Змінити свою цю клієнтську поведінку, коли нам всі зобов'язані, нам повинні всі щось зробити, на зовсім інше. Перше, ми маємо покладатися лише на себе. Лише тоді, коли наша країна буде приваблива, з нами захочуть серйозно говорити. Коли ми символ корупції, коли ми символ інституційної неспроможності, ми нікому не цікаві.